Пан Олег – переселенець Сєвєродонецька. Переїхав до Дніпра у березні 2022-го. Чоловік згадує, до початку повномасштабного вторгнення працював у будівельній сфері. Нині ж – охоронець у магазині. Кажучи так, вже возраст не молодий, тому обирав таку роботу, щоб вона була мені по силам. Ну, думав так, якщо це магазин, якщо це продукти, робота буде завжди. Пан Олег каже, знайти роботу було неважко, так само, як і пані Людмилі. Вона переїхала з Рубіжного до Дніпра у квітні 22-го. Я, коли почала шукати роботу, я вже ходила, дивилася, і прийшла в магазин, побачила об'яву, зайшла одразу, поспілкувалася з керівником. Все мене дуже швидко, мені все. Дніпро у лідерах за кількістю працевлаштованих переселенців. У нашому місті знайшли роботу 60% внутрішньопереміщених осіб, кажуть в інспекції з питань праці та зайнятості населення. Це сталося завдяки тому, що приїхало дуже багато вимушених переселенців до нашого міста. Відбулася певна міграція населення міста Дніпра, також спричинила виникнення додаткових вакансій, мобілізація, яка проводилася в нашій країні. І тому замість тих, хто виїхав, приїхали вимушені переселенці. Від початку повномасштабного вторгнення економіка країни поступово стабілізується. Проте роботодавці кажуть, є інші проблеми, зокрема дефіцит спеціалістів. На промислових підприємствах є дуже велика потреба у робітничих спеціальностях, оскільки на деяких підприємствах пропонують слюсарю, налагоджувальнику певного обладнання заробітну плату від 70 тисяч гривень. На одному з промислових заводів Дніпра кажуть, знайти вузькопрофільного працівника зараз складно, навіть на зарплатню у 45 тисяч гривень. Сьогодні підприємству дуже потрібні висококваліфіковані спеціалісти. Це наладчики станков ЧПУ, це токарі, фрезеровщики, робочі станочних спеціальностей. Предположимо, наладчик станков ЧПУ, зарплата 40 тисяч в середньому, токар 30. Така ж проблема і у сфері торгівлі. Вона зазнала чи не найбільшого відтоку кадрів з початку Великої війни. У магазинах найбільше потребують касирів, продавців і кухарів. Ну, попит найбільше – це, мабуть, роздрібна мережа, там, де йде найбільша плинність персоналу. На жаль, таке відбувається, тому що робота складна. Та фахівці кажуть, проблему кадрів вирішити можна, якщо повернеться хоча б половина біженців, а це більш ніж 3 мільйони українців, інформують в уряді. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».